вам представити нашого першого гостя. Легендарний це... журналіст. Оспіваний в піснях. Член-кореспондент. Чомусь ви... Вадим, Вадим, це не по-журналістськи. А звук хуйня... Студія! Студія! Так, хлопці, стосовно звуку, можу сказати, що... То тебе чути, так. Ну, звісно ж, хто мікрофони вибирав. З вас нормально чути на трансляції в Ютубі. А люди, що прийшли до зали, ну що нам, хуй на них забити? Ти справжній журналіст. Ні, так чекай, звук хуйня, бо гість хуйня. Вадим Дзінько, ваші оплески. Добрий вечір. Тікай, тікайте. Сідай на бутилку, ну що ти? Такий вже гість. Хлопці, до речі, перший раз вас на стрімі бачив в Ютубі. Ну, якщо ми вже почали з журналістики, Вадим, скажи, будь ласка, всім людям, як ти, як людина, яка отримала вже скільки, 3 пуліцерські премії, так. І ти взагалі журналіст легендарний, скільки днів ти провів в журналістиці? Я хочу сказати, що я магістр журналістики, це правда. Магістр журналістики звучить як наєбалово. Ну. Я теж так думав, коли диплом отримав. Магістр журналістики, що так ніби ти в Хогвартсі мав того отримав. Ну, коротше, Гриффіндор. І от. Я ні разу, ні копійки не заробив журналісткою ще. Журналісткою, а журналістом? Були варіації? Ні, журналісткою ніколи. Я працював на практиці в каналі «Рівне 1». Хто таке? Все-таки в каналі, так? Да. Ну, звучить трошки хуйово, але що поробиш? Вадим, ми знаємо вашу творчість. Менше як стендап-коміка, більше як музиканта, співака. Так, скажіть так. Мені, будь ласка, як ви надихаєтесь, коли пишете пісні? Що саме вас мотивує написати золоті хіти? Якщо ви слухали мої пісні, ви точно маєте знати, а що можете я... можете нагадати? Давай так, поаплодуйте, хто слухає пісні Вадима. Прям слухає? Ну, якщо у вас є 8 хвилин вільного часу, ви могли послухати всі його пісні. І всі альбоми. Ну, фактично, дивись, якщо ви чули мою творчість, ви розумієте, що я нічим не надихався. Надихався. Більше чимось надихався. Ну, фактично, моя творчість, вона яка? Вона є проста дуже. Якщо ви слухали мої слова, там всі дуже слова прості. Там, ну, звичайні мені, слова, українські вони. Чесно, мене дуже сильно вразило якраз останній твій хіт з Наталкою Карпу. Я вважаю, що це справді гарний літній хіт. А скажи, будь ласка, як ти отримав от в твою голову, це прийшла фраза, чупляться десь горобці прекрасних 3 місяці. Давайте, щоб всім було... Ютуб може заблокувати, що? Ні, щоб всім було більш зрозуміло, що Богдан має на увазі, бо досить невнятно чоловік сказав. Дивіться, фраза звучить так. Чубляться десь горобці, прекрасні 3 місяці. Так, це от... Однаково до пізди вийшло. Так, до речі, та, я хочу подякувати вам, Вадим, за чесність, тому що ви як і на самій пісні хуйово співаєте, так і зараз. І, ну, журналіст, тільки правда. Тільки правда. Дивіться, в мене є питання до вас. Вийшла новина, я прочитав її на ТСН «Цікавинки». І мені здається, що ви та людина, яка можете її прокоментувати. Чоловік з Танзанії зламав свій пеніс в 3 місцях під час сексу. Це ви? Чи був у вас схожий досвід? В мене всього було 3 можливості поїбатися. А там не було сказано під час сексу? Ні, і це і тоді вийшло. І цей секс можна описати фразою «Чубляться десь горобці». Прекрасні 3. 3, все. 3 далі, 3 тоді слово. 3 шанси. Ні, в 3 місцях, пеніс, мені здається, це неможливо зламати в 3 місцях. Чому? По-перше. Ну, як, по-перше, ну, Тернопіль. Ні, просто дивись, скільки я розумію, зараз, може, я зайвого скажу, але мені так здається. Пеніс в 3 місцях, тобто зламати, який має бути пеніс, щоб він склався в 3 місцях. По-перше, в пенісі нема кістки, почнемо з того. Там але хреш. Це не означає, що це його не можна зламати. Так. Ну, то більше вивих. Просто... Якщо, я собі просто як собі уявляю, я не бачу... Який хтось прийшов до лікаря? Пане лікарю, я перепрошую, я вивихнув пеніс. Так ж таки є. А якщо він скаже, в мене на хую суглоб злетів, ну... То скажуть, а на що його туди вставляли, от. Ні, просто я собі що подумав, якщо чувак зламав пеніс в 3 місцях, то в нього фактично не хуй, а кобра. Ну, прям... Бляха, прикинь, це дуже жорстко, це москаль, це зетка. Це дуже жорстко. Добре. Ну, це підріжеться. Це підріжеться. Так, це онлайн-трансляція, це підріжеться. Так. Ні, то так лікар сказав, ну це підріжеться. Просто буде тільки В. Все. Зараз я скажу зараз як гість культурної оборони. Хлопці, а жарти будуть?
Так, давайте. Стосовно жартів і питання про ваш диплом. Так, так, так. В Рівному працював. В газеті чи на каналі? Так, так, так. Газета? Ні, я просто Рівне вечірня, це газета. Рівне 1 це телеканал. Колись прізвище Вадим Дзюнько було в якійсь колонку якось, я був, мав якусь колонку, анекдоти. Було, було. Було. Від руки дописували чи як? Так, було, було. Я реально працював. Реально. Я впевнений, що ну, мій диплом незаслужений. Незаслужено дають дипломи журналістики, я так вважаю. Ну, яка твоя стаття? Є така, що ти гордишся чимось? Ну, про виключення світла щось писав. Розкажи всім, дуже цікаво, так. При тому, що тоді ж світло не виключали так масово. Ти просто ходив, виключав щітки. І потім про те писав. А хотів би написати статтю про громадянина Танзанії, який? Ні, насправді зараз, будучи гостем, зрозумів, що бути гостем культурної брони дуже важко. Вадим, у нас є питання, тому що ви відносно впливова людина. Ви фактично інфлюенсер. Ви впізнавана людина. Так, так. І багатьох в залі, я впевнений, цікавить ваше особисте життя. Поаплодуйте, кого би цікавило особисте життя нашого гостя. Хоча б з поваги. Мені Боже, скільком же людям пахую... Низький... Ось що твоя дівчина теж поаплодувала. Вадим, якщо як я би сказав, не скільком пахую, а більшості просто інше слово. Чи могли б ви розказати, як так сталося, що ви от почали жити з кимось, крім свого друга? Ну, дивіться, я хочу сказати таку річ: культурна оборона мені дуже допомогла в моєму особистому житті. Дівчина почала дивитися стрімі, донатити і вподобала собі мене. То тебе по суті купили. Подобала вона. Чекай, ти хлопець за донат? Ну слухай, 400 гривень теж гроші. Маєш розуміти. Ну і якби ми почали тримати з нею контакт і майже рік зустрічалися. А у вас переписка була в приватбанку чи в монобанку? Там приходить донат, приїжджай. Майже рік? Ви ще ж на рік не зустрічаєте? Ще ні. Для мене майже рік. Переписувались, так? Ну, так, якби. А ти як журналіст вмів підписати? Так, да, підпизіт. Ну і коротше, вона якби донатила, ми стали з нею якби зустрічатися, і я почав з нею жити. Я хочу сказати, що жити з дівчиною непросто. Хлопці, побудуйте, хто з дівчиною живе, або дівчина з хлопцем, побудуйте. Хто разом, хто разом? Не так багато людей, насправді. Виявляється, це важко. Насправді ні, якщо ви кохаєте одного. Ні, просто виявляється, що я, це що я засираю дуже жорстко і так далі. Я просто... Так, це ж так є, ми з тобою в тур їхали. Ти, ну... О, ну бач, людина експерт говорить. Так. Так, якщо дівчина резинова, то що не треба, він сказав? Кажу, що взагалі не тяжко, тільки якщо в тебе тяжко? Є алергія на латекс, правда? Якщо резин. Ну і коротше, моя дівчина вже... Це, до речі, шанувальник вашої творчості. Вже починає мене трошечки підйобувати, оскільки я засираюсь, вона каже там, блін, в мене така рука грязна, певно десь об тебе витерлась. Це дуже обідно, як на мене. Так, друзі, проміжне опитування, поаплодуйте, будь ласка, як вам наш гість? Добре, дякую. Чи прийшов час запросити другого гостя? Істя? Є, прийшов, прийшов. А. Чи ні, чи кайфуємо з тим, що є? І так гарно, весело йде. Друзі, ні, так по-чесному. Ви можете включитися в діалог і розмову. Якщо в когось є питання до Дима Дзюнька як співака, як стендап-коміка, як журналіста, як людина, яка ходить засрана, задавайте, ну, гість відповість. О, хай нормально заспіває. Заспівати? За який донат ви би хотіли, щоб він... Готові ви заплатити за донат? Щоб... Ні, там більше він платив. Скільки, питай, скільки платили вам за відносини? Я перепрошую, ну, типу, його пісні – це його робота, а відносини – це... Це робота над помилками. От, я розумію. Давайте так, 200 гривень задонатите? Будь ласка. А маєте? Будь ласка. А 500 просить, ну, чи ви багато? Я все, ви вже на 200 зупин, я знаю. Дивіться, я чекайте, заспіваю... Що там, чекайте, Давайте за 500... Ні, чекайте, 300... Давайте 500, я заспіваю пісню, яку ніхто ніколи не чув. Ні, чекай, 300, просять, щоб ти не... Прикинь? То херня, 500... Це не херня, Вадим, це, ну, побережи здоров'я. Чекай. Рухаємося далі. Чекайте, якщо хтось дасть 500, то буде пісня, яку ніхто взагалі ніколи не чув. Про кохання. А якщо давайте 700, то і не почує. Чоловік підняв руку. Ви маєте 500 гривень? А покажіть. Ні, я вірю, що в нього є 500. А я не бачу, бо він просто показав цей. Це 25. Вау. Ну, з такої відстані я можу думати на будь-яку купюру 500. Ні, ні, це я бачу, там сковорода виділяється. 600? Серйозно? Ти даєш 600 гривень, і він не співає? Люди, я заспіваю принципово, блядь. Ні. Вадим, коли в тебе останній раз було 600 гривень? Чекай, 600 гривень? Люди, я вам докину, блядь, ну я заспіваю. Давай так от, він дає 500 гривень, ти даєш 200, і ти співаєш.
Да, але позичь, будь ласка, 200 гривень. Я тобі скину потім. Так, 600 гривень людина, поки що найбільше донат, це 600 гривень, щоб ти не співав. Блін, які класні гості сьогодні. Зараз ти скажеш, так, 1000, щоб він снібав. А прикинь, ви був Козицький, хтось би давав гроші за вас. Але ви розумієте, що вас поки що ще ніхто не перебив, мужчина. 600 гривень у вас є? В кого є? 700 гривень, 700 є? Дає 1000. 1000, щоб співав? 1000 гривень? Слухай, реально... А, ти теж. Ні, бо вона дає 200 гривень, внучка. Звісно, за 1000 я можу і відсосати, так що чекаю. 1200, щоб не сосав. А я не почув 1200, лишаємося на 1000. Так, слухаємо далі. Що 1000, щоб я співав, так? А вас більше нема, бачите? Бачите, мої хейтери дуже бідні, блядь. Маєте розуміти. 1000 гривень, так, я співаю. Чекай. Так. Може зараз... Ти поки що текст придумай. Я бачу ваш годинник, ви маєте гроші. Ви можете... Він має гроші на годинник і все. Ви можете один рукав стерти. Він має дорогі години, тому він знає, коли треба зупинитися. Дивіться, 1000 гривень. Я хочу... Хай принесіть їх сюди, мужчина. Реально? Ну, а чого ні? А що ти хочеш щось... Ну, можливо, він їх показав і потім не принесе. Давайте ваші опуски. Поаплодуйте, по-перше, чоловіку. Як вас звати? Олег, поаплодуйте Олегу. А наступна композиція звучить від Вадима для Олега. Олежик. Ласка, музику. Не в кишеню, блядь, Вадим. Тихо. Це все йде. Олежик, а скажіть, будь ласка, ви маєте дівчину? Тепер так. Ні, прикинь. А що ти хочеш сказати? Бо я її можу відбити своїм вокалом. Ні, Олежик. Олежик, чи думав ти, що твій сьогоднішній вечір закінчиться мінетом? Почекай. Тоді каса 200. В який момент Олег дав тобі 1000 гривень, і він для тебе став Олежик? Разом після 700. Ні, я просто побачив, що ви молоденький досить. Я такий... Я думав, що ви здалеку такий старший, то я вже так не став, а тепер от Олежик, да. Дивіться, пісня про кохання. І я впевнений, коли у вас з'явиться кохання, я в це вірю, бо ви досить симпатична і багата людина. Ну, була! Да, була. Пісня про кохання. Будь ласка, Олежик, для вас і вашої майбутньої ради. Ти співаєш акапельно? Так, ну, як інакше. Чи може нам біт дати, Вадим? Такий біт. Ну, ніхто не знає цієї пісні, який біт? Ні, так суть пісень Вадима ж там любий біт канає. Хлопайте, просто хлопайте, все нормально буде. Ми зараз, можливо, і мелодію придумаємо. Підтримайте оплесками пісню у виконанні Вадима. Давай на 3/4. Все, але більш не хлопайте, бо зб'юсь, бо це ніхто ніколи не чув цю пісню. Навіть Вадим цього не чув. Ну ні, я співав, я склав цю пісню про кохання. Ти клав на пісню, Вадим. Не збивайте артиста. Ні, він склав пісню. Як ви пишете пісні по системі Лего? Просто складаю слова, виходить. Олежик, ви ще в залі? Добре, Олежик, бо зараз, блядь, прийде, забере бабки. Олежик, поїхали. Увага, друзі, увага, зараз дуже серйозно. Алло. Кожен день я чекаю на тебе. Лиш тебе, більш нікого не треба. Скільки? Штука! Ще 1000, щоб закрив рот. Дай 200 гривень! Дай 200 гривень, я заспіваю, блядь! Дай 200, я... Олежик, я віддам потім. Я віддам тобі потім твої штуки. Олежик, дай, позич, реально. Олежик, це називається кешбек, блядь. На. Музичний кешбек, мужика. Я сьогодні вперше тримаю 1000 гривень в руках, блядь. Зараз бачите унікальну картину. Медик має 1000 гривень в руках. Вот, це... Та ні, то тут... Блін, то... Потім віддати. Сука, я побачив його кошельок, походу я не заспіваю. Дивись, там... Самий офігенний антипродюсер. Давай так, ми накидемо... Це, до речі, перша багата людина з Левандівки. Докиньте хтось сотку, він доспіває. Хтось хоче? Ні, Олежик, є, якщо нема, зараз та ми підемо. А чого, Олег? Але, можливо, є донати, до речі, нас люди дивляться ж в ефірі. Та, ні. Соточку може... хтось докине? Хтось з залу докине сотку, щоб він доспівав, чи ні? Бо ага, гривень... Просто прийміть Олежик, сотку і прийміть. Олежик докине сотку? Да, я підійду, я принесу. Будь ласочка, Саш. Я принесу. Я не гордий. Олежик, пісня не сподобається. Дивись, тільки вернися потім з цим баблом. Але 2 гривні теж купюра, правильно? Він дав скільки? 2 гривні? Ні, дав 200. 200 гривень. Олег, висупи. Олежик, я, походу, тобі після ефіру сам заспіваю. Хлопці, чи ви...
Чи рахуються ті донати, які скидують мені і пишуть про те, чи співати, чи не співати, також сумарно до того, як люди в залі вирішують? Та. Добре. Ми сумарно підрахували, поки що більшість, щоб Вадим все-таки співав. Добре, я вам тоді зачитаю один донат. Богдан Грекуляк задонатив 200 гривень і написав: «Дзюнько, не співай». Добре, зачитай, де хтось задонатив: «Дзюнько, співай». Раз. Да, поки що, так. Да. Давайте, друзі, дайте хтось ще 50 гривень зверху, ну 100, щоб він все-таки доспівав. Що ніхто не має сотки? О, піднята рука. Все, супер, я йду беру Санька, гроші. Санька, бери гроші. Я беру гроші з людини. Дякую вам. Як вас звати, дівчин? Василина. Давайте поаплодуємо Василині. Дуже вам дякую. Людина цінує творчу. І дає сотку мужчина, і ми зрівнюємося. По-перше, Василина, я хочу вам поаплодувати. Люди вам аплодували, знаєте, за що? За те, що у вас... Є сотка. У вас відсутність музичного смаку, але добре серце. Це раз. Давай сюди. Так, є 200, значить... Слухай, а ви прям багато... Чим ви займаєтеся, мужчина? Тут торгуєте білим порошком? Та містер Пропер, що не впізнав, блядь. Я зрозумів. А ви з ким прийшли? З друзями? Це прям всі друзі? Чи це... Знаєш, дивися, якщо ти захочеш попратися, дзвониш йому, він тобі скидає локацію закладки. Слухайте, ну серйозний і чоловік. І вже потім втирав. Білим порошком. А ви всі друзі? Ви знаєте цього чоловіка? Він комусь родич? Ні, це реально друг. Він платить за поляну, так, якщо чесно. Ні? Ні, та просто тільки він один і їсть. Да, добре. А у вас прізвище не Ескобар? Реально? Ні, білий порошок. Ви, напевно, про борошно, бо ми з вами знайомі. Мужчина займається борошном, так, в Україні. Давайте поаплодуємо. Борошно, хліб, хлібороб, фактично. А, дивіться, в нас поки що нічия, прикинь, наскільки люди хочуть і не хочуть. А, що нам треба зробити? Давайте хтось з нас дасть 50 гривень, чи хтось з залу. Давайте, бо заспіваєш без приспіву. Ні, так давай. Так приспів там найкраще. Чуєш, а давай просто без слів, то не просто ти маєш готівку при собі. Давайте плюсанем, щоб він співав. Поки що я не співаю, так? Поки що нічия. Давай, ти станцюєш пісню. Що ти даєш? Ще сотка, щоб не співав? Пізда. Це вже виходить 1300 проти 1200. Немає, я поняв, сьогодні кожен з нас має щось співати або не співати. І водночас і приємно, знаєте. Чуєш, це антикароки на Майдані. Даш 200 гривень, ще якщо купали. Нас вечір не може тривати безкінечно. Ні, чекай, так людина донатить, це ж важливо. Вадим, вчи пісню. Там, де поменше приголосних. Вам типу, похуй, який Вадим співає, який... Ковалик, добре. Ковалик, бачиш, іди ти нахуй, Ковалик. Це добре шоу? Ми всі друзі? Як ви відноситесь до конкуренції між Вадимами? Та вони нормальні тіп, все добре. Так, 1300 гривень проти 1200, щоб Вадим не співав. Але я не гадую, що Вадим — це гість, якого ми запросили на цей стрім. Ви його любите. Він приїхав звідси. Хто дасть 200 гривень, щоб Вадим заспівав? Чи там, може, є донат? Та все вже. Блядь, в мене таке відчуття, що ми змагаємося проти одної людини. Хоч як вас звати? Юра. То справжнє ім'я? Юра Ескобар. Юра Ескобар. Ну він точно не найобує, я прям впевнений. Бачу по очах. Вадим, а загалом донати ще є у нас якісь? Так, є. Може, є хтось, хто задонатив, щоб Вадим заспівав? Давайте я в загальному зачитаю, давай, і Вадим. Там вже хлопці будемо дивитися ситуативно. Тоня, 300 гривень нам задонатила. Це перший донат на сьогодні. Давайте поаплодуємо Тоні. Ага, перед цим я хочу сказати, що донати не сумуються, що доволі важливо. Тобто... Уточни, єдине, що сумується навколо історії з його піснею. Так, так. Бо якщо ви хочете претендувати на один з трьох подарунків, то не рахується декілька донатів, а лише один найбільший. І також я хочу нагадати, що зачитуємо донати від 200 гривень коментарі, дякуємо від 100 гривень, але вдячні так за кожен ваш донат. Аліна, 100 гривень, дякуємо їй. СД Дімон, також 100 гривень, дякуємо. Олена, 100 гривень, дякуємо. Звукач стриму їбе ззаду, 222 гривні. І повідомлення, дайте номер Віктора Павліка. Не Гудзик нам задонатив 1000 гривень і написав: «Пане Дмитрович, розкажіть тепер, як правильно в хату заходити і яку кличку вам табір дав». Ну розкажи, так, два слова. Ти був дійсно в тюрмі, розкажи. Два слова. Я дійсно був в тюрмі. Так, може, ти будеш зараз гостем, чи ще чекаємо, ще тримаємо Вадима?
Як будеш гостем, то розкажеш. Да, продовжуємо донати. Але я вам обов'язково розповім, бо ваш донат в 1000 гривень – це варто оплесків, як мінімум. Давайте поаплодуємо людині. Це я, як сказав донатор, то тобі, Дмитрович, на чай. Палець ззаду – 200 гривень і повідомлення «Палець в дупі» просив передати привіт Вахничу. Вадим Дзюнько – 200 гривень і повідомлення «Покличте нормального гостя». Від серця до сонця – 222 гривні. Слава Україні! Нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати. За нами вся велика Україна, і ми підтримуємо. А кого підтримуєте ви? Карпати! Знак питання. Відповідають всі учасники Етеру. Карпати, все правильно. Карпати. А ми підтримуємо Карпати. Ну і Верес, я трошки Верес, я з Рівного. Ай, ти йди нахуй, Карпати, Мирон Маркевич. До перемоги разом. Так. Особисте життя Дзюнька – 100 гривень, примусовий притон – 100 гривень, дякуємо. Оксана – 100 гривень, Оксана – 205 гривень. Вадим, а чому ваше ім'я користувача в Інстаграм ще дотепер кацапською «Вадім» в дужках «Вадім Дзюнько»? Чому не змінив? Я навіть не помічав «Вадім». Мене так в школі казали вчителі «Вадім», та й «Вадім». А що, це погано крепко «Вадім»? А ти русський агент. Через англійська «і», англійська. І англійська. І англійська? І. І? То що? То все? То нормально. Аякс 500 гривень і повідомлення «Співай». Получається 1700. Що? Також. Чувак, творчість завжди виграє. Юра, що, порошок закінчився чи що? Юра, давай, включайся. Хлопці, це не всі донати, тому не радійте так наразі. Продюсер Валентин 200 гривень і повідомлення Вадим, проговори пісню, не співай, а просто проговори. Так, це до не співай. Ітого в нас 1700 проти 1500. 1500 проти того, щоб ти співав, 1700 за те, щоб ти співав. 200 гривень, щоб просто переговорив пісню. Ні, оце я плюсую 200 переговорив до не співай, тому що має бути співай. Значить, в нас є 1500 не співай, 1700 співай. То що? Ну то чекай, йдемо далі. Музичний продюсер 220 гривень і повідомлення «Співай». Значить, 1920 гривень ти співаєш, так. 1500 ти не співаєш. Богдан Грекуляк 200 гривень і повідомлення «Вахнич вилікує геморой Дмитровича, а то він щось давно в наш гей-клуб не приходить». «Співай». Христина... Великою геморой за донат в розмірі 500 гривень. 500. Що ж, Христина Кобленц 700 гривень, дякуємо їй. І також Богдан Грекуляк 200 гривень, Дзюнько, не співай. Значить, 1700 проти 1920. Слухай, мене дуже обурює, що люди просять не співати. Насправді, мені обурює. Чесно, у нас в гостях був соліст гурту «Без обмежень». Його ніхто не просив не співати. Всі хотіли, щоб він трошки, чесно кажучи, поспівав. Тобто є претензії до тебе, як до творчої одиниці. Але Вадима нема обмежень. Ну, обідно. Чекай, це ще не кінець. Що там? Що? Ще сотка. Співай. Ого-го! Слухай, ми Юру переконали. Він, походу, напився. Давайте поаплодуємо Юрі, поаплодуємо. Юра собі йовнув і готовий слухати Дзюнька. 2000, так. 2020 гривень, щоб людина співала, 1700, щоб не співала. Ну, не забувайте, що більшу половину дав Олежик. Так і проти майже всю Юра дав. Ще пісню на замовлення ви хочете? Ще даш 200, якщо пісня на замовлення? Я просто боюсь, що Вадим не виконає то замовлення. Зорі запалали. Зорі запалали, це Максим співає. Або Ковалик. Так. Я чужі пісні не співаю, я чисто свої, реально. Все, готові? Ти гість. Давайте, під ваші оплески, будь все-таки власне. Перемогла творчість. Вадим Дзюнько, прем'єра. Ну, знаєте, це таке, як виступати десь непонятно де. Я знаю, що точно половина залу хуй на мене клало. А то ж нова пісня. Половина залу, а хуй на мене клало. Добре. Половина хуй клала, а половині все одно, що робиш, то так. Співай, тебе пісня. Люблять. Тебе люблять. Поаплодуйте, його ж люблять. Ну. Твоя ціна 2200. Не затикайте рот, реально, так. Да. Що це за концерт, коли зграло? Будь ласка, не затикайте йому рот, співати буде. Ще й пісюном, ну що ви робите? Я ж навіть не почав, так. Да. Я співав дві строчки. Олежик, будь ласка, я співаю для тебе, бо я знаю, що тобі дуже це важливо. Олежик,
Кожен день. Ну все, вже збився, блядь. Тихо. Кожен день я чекаю на тебе. Лиш тебе. Ні, так, я що, блядь, проститутка чи що? Давай, Дзвінко. Там приспів, там приспів. Дивіться, за те, щоб один співав у сауні. А за що, Юра, за що ви дали 200 гривень? Добре, 1900 проти 2020, щоб так, що слухайте. Да, так, що слухайте. Але так, дякуємо за 200 гривень. Більш нікого не треба, цілий світ захопив би з тобою. Хлопці, добре, як? Щоб не співав? Це на армію, похую, я буду співати. Вадим, просто придумуй слова, придумуй слова. Ні, старий, там все по-чесному, 2120, щоб ти не співав. То? Ти вже не співаєш. 2120 проти 2020. Ми не співаєш. Ми навіть до приспіва не дійшли. Приспів найкращий. 2120 гривень, щоб ти не співав. І 2020 гривень, щоб ти співав. Є донат? Ковалик, читай. Хто є донат? Донат в 7 гривень, співай. Так, це 100 доларів, правильно? Серйозно? Так, донат в розмірі 100 доларів від Поліни Дрюк. З повідомленням важким, Вадим, мені для тебе, мені не хочеться це говорити, але там пише «Співай». 100 доларів, чувак! Дзвони родичам, хай скидають. Або, дивись, в мене в каналі кредит Монобанк, що є. 15 тисяч. Поїхали. Приспів. О, ви всі готові? Да! Кожен з вас зараз кайфане, бо зараз приспів. Та почни ви спочатку вже. Почни з куплета вже повністю. Та за 100 баксів вже дай повністю. Має перехід нормальний. Дай гарно, дай жарку! Модуляцію, не звуть про модуляцію. Просто люди можуть вийти з залу, але... Пихали, приспів спочатку, ну цей заспів, як це називається? Пісня це називається. Кожен день я чекаю на тебе, лиш тебе, більш нікого не треба. Цілий світ захопив би з тобою, лиш би ти була поруч зі мною, лиш би ти була поруч зі мною. Всі разом! Лиш би ти... Та це похуй. Приспів. Грози і зливи, а я просто неба, я чекатиму на тебе, бути з тобою. Бути поруч треба, я чекатиму на тебе. Ще раз приспів. Це найгірші 100 баксів у вашому житті. Я ще ніколи так не жалів, що у мене так мало грошей на Монобанку. А прикинь, зараз YouTube заблочує монетизацію через авторські права. Друзі, з Пономарьовим, блядь. Сьогодні на культурній обороні в нас був гість Вадим Дзвінько. Давайте поаплодуємо. Дякуємо. Дякуємо.